Сумському районі скажений кіт покусав двох дорослих і трьох дітей. У селі Сумського району кіт поранив двох дорослих і трьох дітей, повідомляє спецкор. Лабораторне дослідження показало, що тварина мала збудник сказу, розповів головний лікар Сумської центральної районної лікарні Володимир Поцелуєв. Конотопський завод «Авіакон» отримав сертифікат відповідності стандартам НАТО. Державне підприємство «Конотопський авіаремонтний завод «Авіакон», що входить до складу ДК «Укроборонпром», отримав сертифікат відповідності системі якості вимогам стандарту НАТО. Мер Лисенко призначив Жука позаштатним директором. Міський голова Суми Олександр Лисенко видав розпорядження про призначення Анатолія Жука директором департаменту містобудування та земельних відносин поза штатом. Фото розпорядження виклав у Фейсбуці сам позаштатний директор. Голова облради Салатенко скликає сесію на 10 серпня. Сьогодні, 28 липня, головою обласної ради Семеном Салатенком підписано розпорядження про зміну дати проведення пленарного засідання 6-ї сесії обласної ради 7-го скликання. 30 грамів канабісу не долетіли до Шосткінської виправної колонії. У Шосткінській виправній колонії номер 66 під час обходу працівники установи знайшли два пакунки, обмотані прозорим скотчем. У них знаходилася речовина зеленого кольору у сухому подрібненому стані, зовні схожому на особливо небезпечний наркотичний засіб канабіс, та два мобільних телефони Nokia та Samsung.